Перекопано, загороджено та заміновано. Так виглядає єдиний міжнародний пункт пропуску з Білорусі на Рівненщині. Колись цивільний об'єкт перетворився на військовий. Ось уже більше року тут розбудовують лінію оборони. Це напрямок Лунини-Сарни. Уже викопана і друга лінія протитанкового рову. Також встановлено вже паркан січатий типу Ягоза, а також проводяться роботи по встановленню січатого паркану і додаткове встановлення лінії тетраедичних фігур. Єдиний асфальтований шлях, який сполучав дві країни, тепер радше нагадує смугу перешкод. До межі так легко не підступитися. Не фіксуємо жодного порушення, так? Жодного порушення кордону навіть. Фіксується і їхня розвідка по всій території. Проінспектувати, наскільки посилено охорону північного кордону на Рівненщину, приїхав командувач об'єднаних сил ЗСУ. До той час, коли я крайній раз працював, що наростили? Уже доставлено близько 800 тетраїдів, тетраїдичних фігур. Також дорито повністю рів другий. Над тим, щоб надійно укріпити кордон, на Рівненщині працюють усі сили оборони. Ситуацію у прикордонні постійно відстежують спецслужби. Класичних ДРГ, які проникали на територію нашої держави, на нашій ділянці кордону Рівненської області, таких не фіксувалось. Рівненщина має з Білоруссю 229 кілометрів спільної межі. Усі 500 днів Великої війни кордон тут був і є непорушним. Це точно не привід для того, щоб розслабитись. Ми розуміємо ймовірні маршрути загроз, які є на території області. Фактично не зупиняємося в провадженні фортифікаційних споруд. Ситуація повністю контрольована та безпечна станом на зараз. Але ми продовжимо нашу роботу, щоб завжди бути готовими до адекватного реагування у разі зростання військової загрози. На даний час ПВК «Вагнер» не відмічено перебування на території Республіки Білорусь. От десь приблизно 2 кілометри нашого лісу, а наступний ліс є. Прикордонників прикривають військові, тероборонівці запевняють, готові дати відсіч будь-кому, хто наважиться піти з того боку. Можливо, зміниться тактика ворога, можливо, зайдуть не білоруси і не зовсім росіяни. От, посіму нам треба теж готуватися тактично в іншому плані, щоб тікати не по трасі, а буквально із поля. Наше бажання його знищити і вигнати з нашої землі. Ми готові до всього. А скільки часу зайняло, щоб знищити дорогу? А ми цю дорогу знищили на другий день війни. А це вже Волинь, пункт пропуску до Манова. Тут теж від Білорусі давно відкопалися ровами, відгородилися бетонними парканами та встановили мінні пастки. Тут заміновано. Я розумію. І автомобілі ці також заміновані. Автомобільний шлях, який поєднував колись дружні країни, тепер неприступний для ворога. Ним ніяк не проїхати, навіть пройти важко. Безпосередня лінія державного кордону загороджена і затягнута колючим дротом. Від прикордонного знака до білоруського пункту пропуска 600 метрів. Волинь має з Білоруссю 214 кілометрів спільної межі, і вся вона дотепер укріплюється. Це суцільний паркан на деяких напрямках, в тому числі залізобетонний паркан, цей паркан з Ягози, це і інші хитрощі, які ми використовуємо в інженерному відношенні для стримування як військової техніки, так і живої сили противника. На нашій ділянці взагалі не було жодної провокації. Та з таким сусідом спокійним не будеш, кажуть охоронці північного кордону, тож за ним стежить цілодобово, що робиться у прикордонні, видно навіть в обласному центрі, а це майже 150 кілометрів звідси. Є і стіна, є і колючка, і є у нас камери спостереження. В Луцьку є у нас ситуативний центр, з якого ми все бачимо, що відбувається на проблемних ділянках кордону. Кожного дня ми розуміємо, що є загроза вторгнення зі сторони Білорусі. А крім цього, будемо підвищувати готовність і наших прикордонників, а також підрозділів Збройних сил України, які прикривають ділянки державного кордону. За рахунок їх докомплектування важким озброєнням, іншими технічними засобами, які необхідні. На сьогодні в Україні діє державна програма відбудови кордону. Відповідно до неї основні етапи робіт інженерного облаштування планують завершити до кінця року. Повністю прикрити білоруську ділянку кордону за напрямком інженерного облаштування. Це буде от і рви, це будуть і позиції, інженерні конструкції, це будуть от і МЗП додаткові, це будуть огорожі, це будуть вишки, відеокамери, тепловізор. Ми впевнені про те, що наші кордони будуть недоторканими. Готові до надання відповідної
відсічі ворогу. З-під білоруського кордону з вірою у перемогу та всі сили оборони України Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон» і «Єдині новини».